докладніше про державне замовлення на затребувані професії поговоримо з Михайлом Вінницьким, заступником міністра освіти і науки України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня. Отже, Кабінет міністрів збільшив державне замовлення на 2023 рік. Які основні зміни ухвалили і наскільки бюджетних місць збільшено державне замовлення? Дивіться, ви щойно сказали, насправді цікаву цифру, 186 тисяч. 186 тисяч – це включає в нас і аспірантів, і магістрів, і молодшого бакалавра, і так звану фахову передвищу освіту. Відповідно, це все, що держава буде оплачувати стосовно освіти цього року. Найбільше, очевидно, нас цікавлять, і ваших глядачів буде цікавити, найбільше бюджетні місця на бакалаврат. На сьогоднішній день ми приблизно прогнозуємо 100 тисяч місць бюджетних на бакалавра, що приблизно виходить на 40-42% із тих, які склали цього року національний мультипредметний тест. Це приблизно, якщо говорити про відсоткові цифри, приблизно те саме, що минулого року, але дещо інший розподіл, ніж минулого року. Тому що в нас іде два основні акценти. Перший – це є на відбудову. Відповідно, в нас є досить багато державних місць на інженера-будівельника і все, що пов'язане з вищою освітою, пов'язане з будівництвом. Ну і так само нас, очевидно, не тільки треба відновлювати інфраструктуру держави, а так само і треба відновлювати людей. І, відповідно, це означає, що в нас планується достатньо серйозне збільшення на спеціальність реабілітації. А тут, до речі, треба подякувати особисто прем'єр-міністру Шмигалю, бо він якраз був ініціатором цього, щодо того, щоб ми збільшили державне замовлення цього року, а очевидно це означає, що в нас випускники появляться через 4 роки, саме на соціального працівника, реабілітолога і психолога. Це три такі основні професії, які нам, очевидно, будуть потрібні в довгостроковому періоді після завершення війни, після завершення і після нашої перемоги. Це ті спеціальності, на які збільшили держзамовлення бюджетне, я правильно розумію? Саме так. Це якраз той акцент, що держава сигналізує вступникові цього року, що саме такі професії будуть дуже сильно востребувані, дуже сильно потрібні через 4 роки після завершення навчання на бакалавраті. А виявляють вступники бажання поступати саме на ці спеціальності? Ну, я скажу, що одна з найпопулярніших спеціальностей по широкому конкурсу цього року вже проявляється, а й минулого року ми вже це так само бачили, це психолог. А відповідно, психологія в нас дуже-дуже користується попитом, і ми надіємося, що тепер ще крім психології ми зможемо дати сигнал, що, дивіться, психологія важлива, реабілітація, терапія – це пов'язані професії, які так само прив'язані до медичних спеціальностей, а вони дуже потрібні будуть довгостроково для розвитку України. А наскільки вже можна говорити про те, що ці люди там через 5 років вони отримують місце роботи? Ну, дивіться, прогнозувати ринок праці 5 років наперед в сьогоднішніх умовах, м'яко кажучи, ну, важко, так? Але ми розуміємо, що ми маємо величезну кількість вступників цього року, які вже вступають за пільгами. А пільги – це ознака того, що щось в сім'ї пішло не так. Так? Мається на увазі, що це або діти, які загиблих, або діти, які позбавлені місця проживання через те, що вони внутрішньо переміщені, а іншого типу, на жаль, не особливо приємні справи відбуваються в наших сім'ях, і відповідно це означає, що в нас появляються пільговики. На сьогоднішній момент ми розуміємо, що тут не питання тільки в пільговиках, тут питання в тому, що люди, наша країна має певні рани, так? Це людські рани, які пов'язані з тим, що ми пережили повномасштабну війну. І далі її переживаємо. Відповідно, немає сумніву, що через 4-5 років нам, очевидно, будуть потрібні професіонали, які будуть допомагати нашим людям повертатися в нормальне повноцінне життя і бути нормальними громадянами, особистостями цього, що ми якраз і прагнемо в повоєнному періоді. Які професії також зараз за крок до збільшення держзамовлення? Щоб зорієнтувати випускників? Я би сказав, що
Я би сказав, що зараз ми будемо робити наступного року особливий акцент на магістерські програми саме в реабілітації, психологія, медичні професії, ну і, очевидно, так само вчителі. А нам взагалі треба подивитися і переглянути дещо нашу систему педагогічної освіти, бо вона, очевидно, є проблематична, і так само вона проблематична, власне, з точки зору того, про що ви говорили, а саме з ринком праці на виході з педагогічної освіти. Ми маємо розуміти, що професія вчителя потребує збільшення її престижності, а це в першу чергу означає так само і зарплатні. Ми над цим зараз працюємо. Якраз я думаю, що на 1 вересня чи там на кінець серпня будуть приємні новини для наших педагогів, бо очевидним є те, що відновлення України – це в першу чергу відновлення людського капіталу, а це означає, що професія вчителя має стати центральною для нашого розвитку. Не можу тоді спитати за людей іншої професії, це медики, тим більше, що багато хто вимушений був жінки виїхати за кордон з дітьми, вони лишаються там. Такий відтік кадрів, чи відчувається він нині, і чи є запит саме на медиків? Так, є запит на медиків, є достатньо велика кількість вакансій вже сьогодні по Україні лікарів. За даними Міністерства охорони здоров'я, це кілька тисяч вакансій, і в нас є ситуації, де достатньо велика кількість наших лікарів і вчителів – це сьогодні вже пенсіонери. А відповідно, нам потрібно поновлювати ці кадри. Очевидно, це комплексна проблема, пов'язана із не лише навчанням, а так само із престижем професії після того, як людина випустилася з закладу вищої освіти. І відповідно над цим комплексно працюємо. А це потребуватиме достатньо такої комплексної стратегії відновлення людського капіталу, якою, я думаю, що ще раз кажу, я думаю, що до початку навчального року будуть деякі рішення, які можна буде оприлюднити. А наші виші, вони відчувають дефіцит кадрів? Ті, хто навчають? Ви знаєте, ми зараз якраз працюємо над тим, щоб повернути достатньо велику кількість наших викладачів, які виїхали в Європу і в інші країни. Ми закликаємо до того, щоб люди все-таки поверталися. Бо нам всім потрібно відбудовувати країну. І в першу чергу це означає відбудовувати людський капітал. Це означає, що я, наприклад, викладач, звертаюся до своїх колег-викладачів, що пора повертатися. Очевидно, Міністерство освіти так само і зараз закликає заклади вищої освіти, щоб забезпечити належні укриття. Ми, очевидно, не говоримо про повернення в зони, які наближені до бойових дій. Мається на увазі, що ніхто не говорить про офлайн навчання, наприклад, в Харкові, чи в Миколаєві, чи в Херсоні, чи навіть в Запоріжжі. Але в інших частинах України ми закликаємо до максимального повернення в аудиторії, починаючи з 1 вересня. І, очевидно, це означає, що в першу чергу, крім повернення наших фахівців із-за кордону, ми маємо всі забезпечити зараз належні укриття. Далеко не кожна школа і далеко не кожен заклад вищої освіти ще поки що це забезпечив. Але ми над тим працюємо, щоб якнайшвидше забезпечити належні укриття, бо безпека в першу чергу, але якість освіти так само важлива. Я вам дякую, пане Михайло, за ваші відповіді, за те, що були з нами. Це був Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України.